Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Отже, лічені секунди тривають до моменту, коли закриються лінії для голосування за команду Дорофеєвої, і ми просто зараз починаємо зворотній відлік. Отже, до кінця голосування залишилося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лінії голосування закрито. На цей момент голоси ми більше не приймаємо. І просто зараз під ваші оплески ми запрошуємо на сцену команду Дорофеєвої. Ми чекаємо на вас. Зустрічайте Алія Хаджабадінова, Давид Маскиса, Інесса Грицаєнко та Олександр Свіриденко. Отже, Надя, ти маєш 100%, які ти зараз розподілиш між своїми 4 учасниками. До них ми додамо глядацькі голоси, які так само переводимо у відсотки. І той, в кого буде сума більшою, переходить у другий етап і побореться в другому етапі за перемогу. Отже, твоє рішення. Кому скільки дісталося? Я повинна сказати, що в такі темні часи кожен дуже сильно проявляється як людина. Я пишаюся кожним з вас і дуже дякую за потужні виступи. А тепер бали. Отже, Аліє, я віддаю 24%. Аліє Хаджабадінова, 24%. Саша, 26%. Олександр Свіріденко, 26%. Інеса, 23%. Інеса Грицаєнко, 23%. Давид, 27%. Давид Маскиса, 27%. Отже, тренерські голоси роздано. Тепер до тренерських голосів ми додамо голоси глядацького голосування, також у відсотках. Отже, за секунду ми будемо оголошувати, яку ж кількість відсотків глядачі віддали за учасників команди Дорофеєва, і оголошувати загальну суму. Отже, до останнього тривав підрахунок голосів, адже рахунок іноді йде на лічені голоси. Хвилюються зараз наші учасники, кожному хочеться пройти у другий етап і боротися за перемогу. І зараз ми почуємо результати. Інеса Грицаєнко від глядачів отримала 15% і загальна сума 38%. Аліє Хаджабадінова отримала 16% від глядачів і загальна сума – це 40%. Олександр Свіріденко отримав 30% від глядачів. І в сумі це 56%. І Давид Маскиса від наших глядачів отримав 39%. В сумі це 66%. Отже, за сумою тренерських балів і балів від глядачів, Давид Маскиса стає суперфіналістом у команді Дорофеєвої. Давида, ми тебе вітаємо. Інеса, Аліє, Олександр, ми дякуємо вам. Ви справжні герої. Ви пройшли у суперфінал. Ви зробили все можливе. Ви увійшли в історію цього воєнного 12-го сезону «Голосу незламної країни». Дякуємо вам. Дякуємо за участь і до зустрічі. Ми вітаємо вас. Дякуємо. Давиде, ми побачимося у наступному етапі. Дякуємо вам. Давайте ще раз поаплодуємо. Це команда Дорофеєвої. Yeah.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».